Як не прикро, але ліки для багатьох українців сьогодні – це дороге задоволення. З початку війни експерти фіксують зростання цін на медичні препарати. З урахуванням цього, деякі люди не можуть дозволити собі купувати медикаменти та починають заощаджувати на здоров'ї. В свою чергу в Одесі продовжують свою роботу волонтерські центри, які безкоштовно надають медикаментозну допомогу українцям, які цього потребують в умовах повномасштабної війни. Насправді існує безліч програм від Національної служби здоров'я, такі як доступні ліки. І дійсно багато, дуже багато людей отримує ці ліки безкоштовно або ж з доплатою. Але ж надати кожній людині курс ліків на місяць, тим більш в період війни, це дуже важка задача. Тому волонтери приходять на допомогу людям та суспільству. Щодня до волонтерських центрів Міжнародного благодійного фонду «Ваше місто» вишукується величезна черга. Серед тих, хто хоче отримати медикаментозну допомогу – одесити, а також переселенці з різних куточків України. Люди кажуть, що сьогодні ліки їм не по гаманцю і звертаються за допомогою волонтерів. Може, вони будуть доступними, як пенсія 3 тисячі. Можна прожити на це? Здесь дают бесплатно. В аптеках они тоже есть, но за это нужно платить. А так как я являюсь переселенцем, то, естественно, мне лучше получить бесплатно, потому что как бы траты, естественно, и моя пенсия не позволяют сильно купить в том объеме лекарства. В аптеках есть, но очень дорого. А я одна пенсионерка с маленькой пенсией. В Одесі працює два таких волонтерських центра – на Успенській та на проспекті Шевченка. Проте надати допомогу волонтери можуть обмеженій кількості відвідувачів на день. Тому, щоб встигнути, за медикаментами треба прийти завчасно. Так, одна особа може отримати одноразово у місяць 5 найменувань медпрепаратів на родину. З собою треба мати прописку в Одесі або реєстрацію ВПО у місті чи в Одеській області, документ, що підтверджує особу, та рецепт від лікаря. Дуже багато від тиску препаратів, серцевих препаратів, також цукровий діабет від холестерину, гормональні препарати при захворюваннях щитовидної залози, заспокійливі. Люди теж зараз в нинішній ситуації дуже часто питають за заспокійливі препарати. Але в основному так, це тиск і серцеві. З перших днів повномасштабного вторгнення, коли всі українці зіткнулися з жорстким дефіцитом життєво необхідних ліків, волонтери налагодили доставку та безоплатну роздачу важливих препаратів. У березні 2022 року ми розпочинали з двох найменувань ліків. Це був ельтероксин та еутерокс. Ці ліки раптово зникли з аптек із-за відсутності, мабуть, логістики та ситуації в нашій державі. Тепер ми маємо змогу надавати сотні найменувань найпопулярніших препаратів серед населення, переважно для лікування хронічних захворювань. Згодом команда волонтерів почала збільшуватися та виросла до 15 осіб. Фармацевти за освітою, вони допомагають відвідувачам підібрати ліки згідно з призначенням лікаря, а також можуть просто надати моральну підтримку. Правильно надати людині ліки з точки зору закону та міжнародних правил видачі гуманітарної допомоги дуже важливо. Тому волонтери нашого фонду – це фармацевти, це лікарі з вищою медичною освітою. Багато дуже дідусів, бабусь приходить до нас. Теж у кожного якась своя є проблема. Когось війна торкнулась, хтось загинув, наприклад, в сім'ї. І люди приходять сюди навіть інколи не за препаратами, а за тим, щоб поспілкуватися, сказати, щоб їх підтримали. Навіть у мирний час не кожна людина, яка зіткнулася з важкою хворобою і втратила через неї працездатність, може дозволити собі дороге лікування. Але боротися з недугом необхідно.
В одеситів і переселенців є можливість отримати свої індивідуальні препарати безкоштовно в рамках програми «Ваше місто діє». Подати заявку до цієї програми можна під час відвідування центрів. Перш за все, це треба взяти рецепт у лікаря, тому що рецептурні препарати ми видаємо тільки за рецептом лікаря. Він бере рецепт у лікаря, до цього рецепту прикладає копії своїх документів, пише заяву і потім вже отримує в аптеці безкоштовно цей препарат. Теж дуже багато людей звертаються, тому що такі препарати, як від цукрового діабету, Форксіга, Сінджарді, які просто необхідні людям життєво, вони дуже дорогі, тобто вони там коштують 1000-1500, а пенсіонерам просто неможливо їх купити. Раїса Миколаївна – переселенка з тимчасово окупованої території Херсонської області. Виїхала до Одеси ще на початку війни. Жінка розповідає, що вже неодноразово зверталася по медикаментозну допомогу в рамках цієї програми. Та раз у 2 місяці безкоштовно отримує спеціальний препарат, який підтримує життя її чоловіка. У чоловіка онкозахворювання тут виписують дуже добре, це благодарність їм дуже велика. На більшу суму давали один раз на 2 місяці оксилоплатин, який дуже дорого на хімію стоїть. Те лікарство стоїть дуже дороге, 3200, і вони дали безплатно раз у 2 місяці, я можу його виписувати таке. Окрім співпраці з міжнародними партнерами, волонтери фонду «Ваше місто» взаємодіють також і з міською владою. Нашим основним та надійним партнером є німецька благодійна медична організація «Action Medio». А також нам допомагають наші любі партнери з організації «Blaugelbeskreuz», «German Doctors». Наприклад, під час блекаутів наш фонд надав 39 генераторів для дитячих садків та шкіл міста Одеси, також 20 потужних генераторів для медзакладів Одещини. Отримати медикаментозну допомогу можна, звернувшись в центр на вулиці Успенська, який працює щовівторка та щочетверга з 10 до 14 години. А також центр на проспекті Шевченка щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці з 10 ранку до 17 години вечора.